Українська збірна виборола ще 3 срібні та 3 золоті медалі на іграх нескорених. Легкоатлети-бігуни Богдан Оксентюк та Василь Омельченко здобули перше і друге місце. Майя Москвич, Сергій Шимчак та Андрій Усач виграли золото у командному заліку – стрільбі з лука, а Москвич ще й в індивідуальному заліку. Срібло команді принесли Юрій Дмитренко у штовханні ядра та лучник Олександр Зозуляк. Напередодні, нагадаю, ветеран АТО Юрій Дмитренко став другим у метанні диска, тож у загальному заліку на рахунку вітчизняної збірної у цьогорічних змаганнях у Сідні 5 золотих, 8 срібних та 3 бронзові медалі.